Вітаю вас, мої дорогенькі. Сьогодні дивимося для сфери води наступний рік, чим буде він багатий, що нам подарує так, для стихії води, раки, риби, скорпіони. Дивимося на 4 сфери: любов, сім'я, діяльність ваша і гроші. Так, ну що, починаємо. Сфера кохання. Сфера кохання. Так, далі. Сім'я. Діяльність ваша. Ваша діяльність. І сфера грошей. Гроші. Так, загальна енергетика. Це також важливо. І поради. Починаємо. Так, дивимося сферу кохання. Ну, як бачите, в цій сфері буде значні буквально перетрубації. Зміни будуть проходити одразу буквально з початку року, там вже зміни. Або це завершення буде якоїсь трансформації, або просто нова трансформація з початку року буде. Так, життя наче в цій сфері стає легше, цікавіше, але тебе багато що не влаштовує, я бачу, так? Угу. Але зміни досить серйозні. Досить серйозні. Так. Дивись, якщо тут нам вже показали карту смерть, старе буде відходити. Старі стосунки. Розберешся, напевно, з минулими якимось колишніми і непотрібними стосунками твоїми. Тут легкість буде після цього і деякий час ти будеш все-таки триматися в такій позиції, коли нічого не потрібно, дайте мені спокій, відпочити взагалі від всього. Але цей час недовгий, я бачу. Спочатку навпаки, просто, напевно, візьмеш і підеш, тільки зрадієш цьому, там, підеш з подружками, напевно, в ресторан і відмітиш ці справи. Можливо, для когось, дівчата, початок року може початися з цієї трансформації, яка увінчається якимось святом. Це свято може бути якраз значним поштовхом для того, щоб створити якісь нові стосунки. Тут може бути таке. Але ця четвірочка, вона все-таки говорить, що це ще не те, що ти отримаєш максимально. Так? Це все-таки щось таке, що тебе просто просуне на крок вперед, на сходинку вище, просто в пізнанні світу кохання, так? В пізнанні світу чоловіків і так далі. Так. Трішки більше подивимося. Ну тут щось минуле, бачиш, нагадує себе. Але ти вже на такій дорозі, де ти обираєш, що тобі краще і які стосунки тебе більш влаштовують. Тому що я бачу, що мечову енергетику ти не дуже приймаєш в свою водну стихію, правильно? І тобі доведеться обирати. Ти розумієш, що потрібні такі стосунки, де потрібно вкладатися, звичайно, часом або діями якимись. Ти обираєш краще. Ти начебто обираєш краще якийсь шлях просто для себе. Ще не маєш когось, на що поміняти минуле, так? На когось поміняти минуле. Але ти розумієш, що я краще буду, я знаю, що я хочу. І я хочу такі стосунки, кажеш ти сама собі, або сам собі, над якими ще краще я попрацюю ще над собою, так, вдосконалю себе, для того, щоб отримати щось більше. Так. Ну і так, дівчата, я деякі карти буду просто прикривати, тому що чомусь не подобається сервісу цьому
такі чудернацькі такі приколи, звичайно, але що маємо, то маємо. Буду деякі карти прикривати або тримати в руках, як цю. Так. Начебто нічого такого, так, але потім навіщо мені ці проблеми, навіть не буду говорити які, тому що навіть ці слова, вони впливають на те, наскільки відео просувається, наскільки детально буквально сканують. Так, роботи. Не кажемо слово роботи. Так, що я тут бачу, дівчатка дорогенькі, але в нас справа свята, і ми знаємо, що нам потрібно дістатися до істини. Тому нам головне істина, правильно? Так. Істина саме тут, в цьому питанні, яке ми розглядаємо. Щодо кохання в наступному році. Дівчатка, я бачу, що ти справляєшся все-таки з маніпуляціями колишніх чоловіків або колишнього чоловіка. Ти буквально приземляєш їх і вмієш свою енергетику водну, так, поєднати з енергією землі, так. Це, звичайно, вже як така плідна праця твоя, і ґрунт стає більш таким плодовитим для того, щоб ти могла виростити справжні почуття. Але я бачу, що в тебе руйнуються якісь стосунки, бачиш? Руйнуються надто якісь стосунки. Так. Є в цій колоді буквально 2 карти. Там, де дуже відверті, звичайно, картинки. Так. Але я вважаю це витвором мистецтва, тому що дуже класні, так, дуже класні карти. І якщо пам'ятаєте, буквально вчора чи позавчора було відео на картах, вінтажних картах. Там просто витвори мистецтва. І теж там написано, що це 18+. Помітили мені. Так. Імператриця, шикарна жінка, правильно. Знаю, чого я хочу, розумію, чого я досягну. І тому я виставляю стіни. Тому що я знаю, світлий шлях переді мною. Сонечко зігріває і цю землю, бачиш, вже як проростають ті перші паростки, які ти ретельно дбала за ними. Про що це? Тобто ти знаєш, чого ти хочеш, так? Ти, певно, вкладалася в себе для того, щоб ставати ще яскравіше, ще цікавіше для себе, по-перше, так? Це, по-перше, розвиток себе. Як зовні, так і всередині. Всередині це, напевно, все-таки душа і підсвідомість. Розум, тобто все. І дає перші паростки. Не знаю, як плоди, ще плодів немає, так, але перші паростки є. І це тебе приводить в стан такий, знаєш, ти трішки навіть егоїстичний, але в тебе начебто все виходить. Ти розумієш, що від минулого ти просто позбулася, і тобі потрібно рухатися вперед. І тобі сяє сонечко для того, щоб ти, ця земля, яка поглинає твою цю воду, так, вирощувала ще більше цих паростків. Тобто ти отримуєш дуже значну увагу чоловіків. Ти просто сяєш, як сонце. Давайте подивимося, як це відображається. Тебе, знаєш, чоловіча маса тебе оцінює дуже високо. Ти реально дуже така крута жінка, красива і яка має таку, знаєш, позицію свою. І оця оцінка їхня, взагалі, як вірна, навіть і не перебільшена зовсім. Вона дає свої плоди, тобто вони дійсно є, чоловіки будуть, але наскільки будуть стосунки, це вже... Так, і ще одна відверта карта, яка говорить, що стосунки будуть, але тут тобі попередження про такий не залипати в стосунки. Але взагалі фон сфери кохання досить цікавий, досить класний. Тобі буде все подобатись, я так розумію.
Тобто ти начебто на своїй хвилі, буквально на гребні хвилі. Пораду тобі подивлюся, тут і все. Сили, карта сили. Розумій і розділяй те, що тебе забирає силу, те, що тобі дає силу. Те, що тобі дає силу, вживай. Те, що тобі забирає силу, викидуй і не тримай біля себе взагалі. Не бери важкого в руки. Твоя сила з тобою. Так, дівчатка дорогенькі, це в нас була сфера кохання. Поїхали далі. Далі в нас ідуть сім'я. Сім'я. Ну, як ти бачиш, тут в нас не дуже хороша ситуація. З сім'єю якийсь розділ іде. Розділення. Але це дає тобі якісь сили, якусь енергію. Тобто тут або ти відокремлюєшся, але знаєш, така енергетика не дуже смачна, я так бачу, просто металева. Вона на смак майже як кров, знаєш. Але дає тобі це енергію. Тобто ти не даєш себе обманювати, хоча й не бачиш деяких результатів того, що ти робиш, але ти відокремлюєш себе від якихось людей. Чомусь так. І я би не казала, що так красиво, так? Можливо, я б там поспівчувала тобі, але ні, не буду, тому що ти маєш рацію, тобі кажуть, що ти позбуваєшся чогось такого, що забирало в тебе сили. На жаль, буває і таке. Я про те, що, на жаль, чому на жаль, тому що я про сім'ю ж дивлюся. Також найближчі, найрідніші люди, вони з тобою. Щось ти відсікаєш, з чимось покінчила. А найближчі люди з тобою просто прориваються. Це такий величезний прорив іде. Тобі дають начебто таку паличку чарівну, якою ти можеш махнути і загадати бажання, і загадаючи бажання, ти це бажання здійснюєш. Сім'я. Сім'я. Так, ти обираєш свій шлях сама. Обираєш свій шлях, і ти стоїш перед відкритими дверима. Ще одні двері тобі відчиняються. Ти позбулася чогось такого, завершила якийсь етап. Можливо, з кимось розірвала стосунки. Або воно до цього йшло, воно ще гірше погіршилося, як то кажуть. Але ти сама собі знаєш, куди ти йдеш. Перед тобою відкриваються ще одні двері, і не тільки ти, а вся твоя рідня з тобою. Ну, рідня яка? Найближчі люди, які з тобою? Так, тут іде якесь розділення, як ти бачиш. Трішки почекати, і буде насолода, і буде виконання бажань. Ти правильно все робиш. Ти правильно все робиш. Тут просто та жінка, яка знає, що робити, навіть їй не можна нічого казати, просто тобі зараз підтверджують. Ти знаєш, чого ти хочеш. Тобі просто показують, що, як підтверджують, що все ти робиш правильно. І показують, що буде. Не дуже, я бачу, хороші енергії, але це настільки такий класний шлях, все рівно твій. Ти зможеш тримати оцей буферний, ти як буферний розчин, знаєш, який тримає негатив і позитив. Як це в тебе виходить, це просто якесь диво, просто якесь диво. Дивись, ти балансуєш. І це приводить твою сім'ю до щастя. Найрідніші люди біля тебе, які, найрідніші. Вони будуть щасливі з тобою. Це супер. Супер. Це твоя праця. Це ти робиш таким. Ти сім'ю робиш, буквально. Твої зусилля. Супер. Це класно. Так, далі. В нас іде сфера твоєї діяльності.
шлях такий. Ну тут непогано все рівно. Тим паче в нас водна стихія, так, зараз до уваги водної стихії. Тут водні карти дві і одна земна, яка говорить про твою творчість, натхнення, про твої таланти. Вони будуть не просто розкриватися, вони будуть тримати основу твоєї діяльності. Саме твої таланти і твій дар якийсь. Він розкриватися буде ще більше з більшою силою. До речі, для цих водних знаків це ваші таємні якісь знання можуть відображатися у тих знаннях, які зовсім не з цього світу. Розумієте? Це від таро до інших якихось наук. Ну, щось езотеричне тут точно йде. П'ятірочка мені ця говорить про деякий такий конфлікт емоційний. Між тим, що ти можеш досягти, і тим, що ти робиш. Розумієш? Тут ти можеш більше, далі піти, більше знати, і далі піти, глибше піти. Але чомусь так тримаєшся на поверхні. Чомусь боїшся зануритись. А чому ти? Чому так? Давайте подивимося, про що тут говорять. Боїшся зануритися. Знову, втретє виходить карта вибору і твоєї сили. Так. Ти наче на поверхні тримаєшся. Можливо, це їх добре, тому що ти хватаєш іще верхні сили, типу повітряні, начебто вони тобі теж потрібні, ну тобто ти вмикаєш розум, але глибоко не хочеш занурюватись. Тобто ти обираєш такий шлях, він начебто сильніший для тебе. Добре. Тобто тут дівчина, яка знає, або хлопець, чоловік, яка знає, що вона робить. І тут. Просто мені подобається. Хоча нелегко, правда? Нелегко і тут. Але цікаво те, що начебто я знаю, для чого я це роблю. Діяльність. Ти зробиш якийсь вибір, я бачу. Все рівно зробиш якийсь вибір, який тебе приведе до успіху. Ну, показують все-таки, що ти так, кропітка така робота над своїми талантами, буквально кожний чеканеш. Сонечко, ну супер просто. Твої таланти розкриються в твоїй силі. Тут саме цей рік тебе розкриє повністю. Це такий пік, звідки ти можеш іще більше розширятися в цьому, в дарі твоєму. Подивися, будь ласка, якщо ти не знаєш свої якісь таланти, все-таки зазирни. Ти водна стихія, там талантів повно. Сонце виходить на діяльність, це дуже серйозний такий заділ на саму перемогу, розумієш? Це вже сама перемога буде. Тебе буде влаштовувати і дохід від твоєї діяльності, тебе буде влаштовувати також і сама діяльність емоційно, вона буде подобатись твоєму оточенню, тобто ти будеш насолоджуватися процесом. Тут навіть цікавіше те, що цього ти дійдеш, звичайно, за умови того, що було сказано вище. Хтось тобі стане в нагоді як партнер. Ой, ти що, десяточка йде. Можливо, це якраз як сімейний така справа буде. Тобто хтось допоможе тобі з сім'ї, як партнери якісь. Або просто говорять про те, що ти свою душу вкладаєш в цю справу, в свою діяльність, і для тебе це приносить неймовірний прибуток. А для водної стихії саме десяточка кубків, вона, все. Це все. Тобто це і тут все, що ви хоч хотіли. Тут і фінансово може бік якийсь, але, можливо, не одразу. Так? Ми бачили, що тут якось так конфліктно трішки. Так? І тут і трієчка, і п'ятірочка були в нас.
Але поступово я бачу все-таки розвиток серйозний в твоїй справі. Так, супер. Ну що ж, подивимося тоді на гроші, наскільки серйозно. Так. Так і так. Я бачу, що трішки відсвічує. Ну, начебто видно. Так, нелегкий. Ну як нелегкий? Цікавий у вас рік буде. Цікавий. Не скажу, що він там складний, але цікавий. Ти начебто в своїй такій стихії знаходишся, але, дивись, все-таки мечова енергетика, вона присутня тут трішки. Але я відчуваю все рівно, що тут такий серйозний рух іде. Так, давайте я все-таки додам пару карт. Гроші. Ну, колісниця вже говорить про значну таку потік, значний потік грошовий. Але для цього, начебто, потрібно захистити свою територію. І ти це будеш робити зі всією злістю до себе, до тих людей, які не підтримують тебе. Так, потрібно чимось пожертвувати для того, щоб отримати. Тут комусь прийдеться, наприклад, як доведеться тобі комусь щось заплатити, я не знаю, можливо, так. Так, тут іще така ситуація, будьте обережні. Різкі якісь твої дії в плані там витратити гроші можуть привести якраз в таку підвішену ситуацію, коли потрібно буде комусь віддавати. Тобто якісь минулі, як бачиш, тут шісточка йде, вона те, що тобі дає задоволення тут і зараз, так? Але доведеться розплачуватися як трішки пізніше. Це теж також про це. Тобто з минулого щось тягнеться, якісь прив'язочки, бачиш. Але все рівно тут карта переможеці. Ти гордо несеш перед собою цього жезла і говориш, що я перемогла. Тобі люди навколо будуть плескати в долоні і говорити, що ти переможеця. Ну, супер, тут прорив серйозно йде. Тут начебто ти виростила це. Боляче. Від чого біль така? Тобі начебто щось віддавати доведеться. Все. Оце ця біль від того, що ти щось віддаєш. Щось в той бік, де тобі не дуже подобається, щоб воно йшло. Чекаєш. Ти знаєш, ти віддаєш якусь енергетику туди. Можливо, ти отримати повинна від чоловіка саме грошову енергетику, так? То як в очікуванні того, що тобі якийсь чоловік або чоловіки, можливо, ну тут іде така чоловіча енергія. Це може бути будь-який. Він може бути на посаді якійсь, так, і ти залежиш від того, щоб тобі гроші давали. Ти начебто чекаєш від них. Але ти сама можеш повернути цю енергетику в свій бік. Але чомусь саме очікування не приведе, тобто ти не від тих чекаєш. Це не та чоловіча енергетика, від якої потрібно чекати. Вони тебе сприймають теж такою, яка сама може заробити, розумієш? Зрозуміло. Тут саме про ту дівчину, яка в очах чоловіків виглядає як та, яка сама може заробляти. Тому, очікуючи від певної категорії чоловіків, а їх дійсно можна ділити на категорії, як і нас, я думаю, що ми не ображаємося, від певної категорії чоловіків просто не дочекаєшся ні подарунків, ні грошей, є таке.
як би ти там не намагалася. А чому саме? Тому що ти саме таких можеш до себе, ну як, магнітити, начебто не розуміючи чомусь. Чому так виходить? Не очікуй. Не очікуй. Дивися, як тобі класно про це говорили, що ти можеш закрутити енергії в свій бік. Але чомусь оця мечова енергетика, вона тобі не йде, просто не йде. Добре, а від якої категорії тоді можна очікувати, куди дивитись? Тому що дивись, тут показують людей, які мають тенденцію до того, щоб навчатися. Тобто життя в них як карта, яку вони проходять і вивчають щось, беруть якісь знання, отримують. І це ті люди, які можуть бути учнями, начебто. Можливо, тут молоді люди якісь. А ти їх відсікаєш. А ці люди, ці чоловіки можуть якраз тобі і більше користі приносити. Ти в чомусь себе обмежуєш. Ти якусь категорію чоловіків не пускаєш себе, а вони дають тобі набагато більше. Категорія, можливо, тут, ну, по цій карті це дуже шляхетні люди, дуже шляхетні люди. Тут лілії йдуть і, ну, як вони як учні. Хоча, так, це паж, але досить розумний паж і досить такий приємний чоловік по натурі. Можливо, тут показують, де дійсно вік. Взагалі водні знаки, я бачу, вони набагато молодше виглядають. Я про тих, які дивляться зараз так це відео. Можливо, тут якраз про чоловіка, який може бути тобі в нагоді навіть в цій ситуації, але він молодший. Але ти обмежуєш саме спілкування з такими чоловіками чомусь. А там навпаки. Ти можеш отримувати навіть не просто ресурс якийсь. Ти бачиш, як нас перемкнуло, буквально переключили, поєднавши четверту сферу з першою сферою. Ти можеш отримувати все. Ти можеш отримувати просто виконання бажань. Тобто і ресурси, і кохання. Все одразу, все, буквально все. Бачиш, карта в нас іде мир. Так, дівчаточка, це супер. Давайте подивимося загальну енергетику. Загальна енергетика цього року. Ну, бачиш, настільки обмежуєшся, що чомусь все-таки більше тобі краще поки що на самоті. Тут будуть і зустрічі, і стосунки, як ти бачила, і взагалі спілкування з чоловіками, але ти все рівно довгі стосунки, я так бачу, ти не хочеш мати. А якщо і маєш стосунки, ти все рівно чомусь захочеш якогось спілкування більше з собою, зі своїми рідними, десь відокремитись від зовнішнього світу і бути на самоті. Більшу частину, чомусь так. А тут відстоювання своєї території, як було, до речі, десь тут, так? Це саме про це. Тобто на свою територію ти не пускаєш навіть, близько нікого, а особливо до своєї душі. Окей. І порада, все-таки порада говорить про те, що виходь за ці рамки, виходь. Ти вже перший крок зробила, не повертайся, не стій спиною, бо там вітер такий, простудишся. Краще вітер чому? Тому що там вже це трійка. Це ж не двійка, коли ти можеш заховатися за ті стіни. Це вже ти вийшла, один крок зробила, то йди далі. Перший крок зроблений, не стій, не треба повертатися спиною до цього вітру, бо там вітер перемін. Серйозний вітер перемін. Така тобі порада. Не заривайся в свою цю мушлю, не потрібно. А взагалі водна стихія, вона ж так і робить. Що не так, в свою мушлю завернулися, побули там трішечки, передивилися,
свої внутрішні серіали, так, і можна вже виходити, можна вже і якось і світ побачити, і вітер перемін для них хороший. Ну, до речі, це теж класно. Все, мої хороші раки, риби і скорпіони. Дуже вам дякую. Діліться, будь ласка, своїми враженнями. Я буду дуже рада почитати всі коментарі. Дякую за вашу підтримку, лайки, коментарі. Все це мене вражає. Мені потрібно це для того, щоб розуміти, що я роблю вірну справу. Останнє, я хочу дійсно попрацювати над субтитрами. Це, напевно, буде трішки пізніше, тому що я прибрала зараз всі субтитри, щось таке коряве виходить там незрозумілою мовою. Але це вже якісь баги самого Ютуба. Ось, але з цим потрібно розбиратися. Буду з вами прощатися. Переходьте на інші мої канали. Дуже дякую вам за вашу фінансову підтримку, також хочу сказати. І нехай вам все дає в рази більше. Все рівно. На все добре. Па-па.